Навчальну евакуацію провели рятувальники в одному з торговельних центрів Кропивницького. Усе задля того, аби нагадати персоналу і відвідувачам правила поведінки під час повітряної тривоги, вати їх не ігнорувати сповіщення. Відвідувачам оголосили про навчальну тривогу і пояснили алгоритм дій. Після того, як вивели громадян в укриття, провели з ними роз'яснювальну роботу та роздали інформаційні листівки з порядком дій під час загрози повітряної атаки.